Після робочого дня до 12-ї школи почали сходитись делегати конференції з усіх рівенських шкіл. Сьогодні в нас буде вирішуватися питання, страйкувати нам чи не страйкувати. Але, скоріше за все, що прийдеться нам страйкувати. Влада нас не розуміє, не чує, не підтримує. І навіть профспілки, які покликані першими стати на захист, не сприяють. Річ у тім, що рішення про проведення страйку за законом може прийняти лише профспілкова конференція. Отож, вчителі мусять співпрацювати з профспілкою, керівництво якої не довіряють. Підставою такої недовіри вчора стала неналежна організація конференції. Керівництво профспілки, як казали вчителі, запросило делегатів не з усіх шкіл. Вчителі мусили обдзвонювати колег самотужки, лише для того, щоб на конференції був кворум і рішення про проведення страйку було правочинним. На заваді цього вже під час зборів стала інша проблема. Голова профспілки Зінаїда Засєєва відмовилась врахувати протоколи профспілкових зборів кількох шкіл з рішенням про страйк. Причина відмови – неправильне оформлення протоколів. Владні структури порушують з року в рік, з місяця в місяць 21 статтю про оплату праці. Це їм дозволено. Вони порушують, не виплачують, ми боремося, не об стіну головою б'ємося, не можемо отримати жодної копійки. Да яке це порушення? В нас страйк чисто економічний. Ініціатива провести конференцію була підтримана усіма вчителями. Протоколи переписали, як вимагала голова профспілки. Отож, конференція таки відбулась. Її рішенням залишається наступне. Якщо виконком Рівенської міської ради до 15 жовтня не погасить борги по зарплаті, то через 30 діб рівенські вчителі до роботи не стануть. На конференції ще більш помітним став розрив між вчителями та керівництвом профспілки. Це питання буде вирішуватись на профспілковій звітно-виборній конференції у листопаді.